Вітаємо вас, шановні любителі футболу, на поєдинку в рамках дивізіону Silver турніру Street Football Challenge Київ. І, зокрема, у цьому матчі будемо спостерігати за протистоянням за участю Шахтар Став та Сокола. Перший фол з боку Шахтар Став уже фактично відбувається на першій хвилині цього матчу. Стосовно поточних результатів кожної з команд, то тут варто відзначити, що Сокіл минулого тижня ледь не здійснив супер камбек у своєму поєдинку. Протягом матчу з різницею у 5-6 голів поступалися представники Сокола, але у підсумку зуміли скоротити своє відставання до мінімуму. І ледь-ледь команда не зуміла вирвати нічию у тому матчі. Ну а власне, що стосується Шахтар Став, то про це давайте поговоримо трішки пізніше. Поки що ж безпосередньо про склади команд кілька слів. Розпочнемо із номінальних господарів. Це Шахтар Став. Отож, у воротах Денис Лещенко, польові футболісти 18-й Богдан Білько, 13-й Руслан Катаранчук, 14-й Дмитро Лещенко, 10-й Костянтин Лещенко, 16-й номер Павло Онопрієнко, 11-й Віктор Полинчук, 2-й Антон Тихомиров та 15-й Максим Караченцев. Сокіл, відповідно, у наступному складі. Сьогодні номер 22 Ігор Безпалюк, 26-й Микола Генцар, 7-й Андрій Гордійчук, 9-й Владислав Горянський, 11-й Геннадій Гудзенко, 6-й Ярослав Доценко, 39-й Антон Клепка, 19-й Олександр Нечай, 14-й Олександр Садовой, 23-й Микита Сакун та 10-й Михайло Тищенко. Ну і, власне, ще 99-й номер Радислав Соборакша. Вносимо відповідні корективи безпосередньо у протокол. Ну і тепер давайте зосереджуватися безпосередньо на грі. Шахтар Став виконує кутовий, скидка під удар. Катаранчук пробиває. Ще одна спроба. І, зрештою, повз ворота летить м'яч. Власне, якщо поглянути на ситуацію у турнірній таблиці у дивізіоні Silver, то Сокіл із 3 балами знаходиться все ж таки у лідируючій групі. За додатковими показниками команда знаходиться на 3-й позиції у турнірній таблиці. А от у Шахтар Став поки що ситуація дещо гірша. Так, 3 очки здобули такі гірники. Здобули у попередньому турі. І навіть, до речі, от за додатковими показниками Шахтар Став знаходиться вище у турнірній таблиці. Але, звісно, що це лише старт сезону. І тут зарано говорити про якісь висновки. Удар по воротах тим часом від голкіпера Сокола. Не вдається зачепитися за м'яч у цій ситуації Дмитру Лещенку. Катаранчук працює на перехопленні. Продовжується наступ за участю помаранчево-чорних. Тут помилка у центрі поля і контратака за участю Сокола. Не проходить стіночка, але з м'ячем залишається команда у червоних футболках. Прострільна передача від Доценка, і у підсумку вдається зробити хоча б кутовий у цьому епізоді. Швиденько було розіграно корнер. Передача в один дотик і забиває Сокіл. Шикарна комбінація розвивається у Сокола. І зрештою 9-й номер у складі цієї команди визначається голом. Отож, 0-1 стає рахунок на користь Сокола. Прекрасна комбінація цьому передувала. Ну і зрештою на 5-й хвилині вдається відкрити рахунок зусиллями Антона Клепки, якщо я не помиляюся. І зараз іще одна контратака за участю Сокола. Удар по воротах. Удар неточний у виконанні Ігоря Безпалюка. Але кутовий. Удар по воротах від Генцера. Ще одна спроба.
І двічі поспіль свою команду рятує голкіпер Денис Лещенко. Відповідь від Шахтар Став. Отож, на 5-й хвилині Соколу вдається відкрити рахунок у цьому матчі. Прекрасна комбінація посприяла тому, що саме номінальні гості виходять уперед. Ну, а зараз поглянемо за відповіддю від гірників. Розіграно стандарт. Не вдається вийти на ударну позицію. 10-му номеру – це Костянтин Лещенко. Знову Лещенко з м'ячем, цього разу вже після розіграшу ауту. Перебадені на протилежний фланг. Дмитро Лещенко залишає на партнера. І пас назад на голкіпера. Повертається м'яч. Денис Лещенко відігрує на партнера. Костянтин Лещенко. Поки що бракує так швидкості при розіграші власних комбінацій футболістам Шахтар Став. Дуже так повільно рухається м'яч, і за рахунок цього досить легко. Сокіл перекриває будь-які можливі зони для продовження цієї позиційної атаки за участю гірників. Тут, зрештою, помилка ще й стається, і контратака від Сокола, Безпалюк, удар по воротах. І вдається все-таки врятувати свою команду голкіперу Денису Лещенку. Відповідь від помаранчево-чорних. Вдається обіграти суперника у цьому епізоді Костянтину Лещенку. Немає удару, Сакун забирає таке м'яч до рук. Що ж, а тим часом відбувається перегляд останнього епізоду на повторі. Отож, абсолютно безапеляційне рішення вдалося прийняти арбітрам у тому епізоді і у підсумку пенальті. Рефери призначає у ворота Сокола. Удар від Дмитра Лещенка. Лещенко не переграє. Сакуна, ще одна спроба. І вдається відбитися таки Соколу. Ось він, просто шанс на мільйон для команди Шахтар Став. Відігратися якось не надто так вдало пробив у попередньому епізоді футболіст Шахтар Став. Все-таки далеко не найкраще виконання пенальті. Не надто сильний і при цьому практично по центру. Тож голкіпер, який до кінця залишався стояти на місці, він не став гадати напрямок польоту м'яча. Досить легко зумів парирувати той удар. Ну, але гірники продовжують володіти м'ячем. Забирає м'яч до рук Сакун. Звісно, після пропущеного м'яча значно активніше заграли номінальні господарі на чужій половині поля. А тут порушення правил, і це, до речі, вже другий фол у пасибі команди у помаранчево-чорних футболках. Натомість у Сокола поки що залишається лише одне порушення правил. Звісно, це саме той фол, який призвів до призначення пенальті. Гра рукою була зафіксована після перегляду відеоповтору. Від Доценка. М'яч виходить за межі поля. Антон Тихомиров. Віктор Полинчук, Тихомиров.
продовжується комбінація від гірників. Не проходить пас у розріз у виконанні Антона Тихомирова. Пацани, Влад ззаді, один з ігроком. Тихомиров. Немає фолу, можна грати, удар по воротах і ще одна спроба. Вдається врятувати свою команду Денису Лещенку. Пробивав Михайло Тищенко у попередньому епізоді. Не надто сильним вийшов той удар і в підсумку все-таки вдалося кіперу парирувати той постріл. Доценко. Доценко! Пробиває сам Доценко, попри те, що були варіанти зіграти і наліво на партнера, і направо. А зокрема, Тищенко та Сиворакша підтримували цю атаку. Але, зрештою, не склалося у Сокола. Рахунок залишається 0-1 на користь Сокола. Половина тайму позаду. Був просто золотий шанс у Шахтар Став для того, щоб відігратися. Це пенальті, яке було призначено після перегляду відеоповтору, але не зовсім невдало було виконано пенальті. Лещенко пробував у тому епізоді і, як ми вже говорили, занадто слабко та досить по центру було завдано удару, тож Сакун досить легко зумів перервати той удар із позначки, удар із 6-метрової відмітки. Гордійчук тим часом перехоплює м'яч у центральній зоні. Триває боротьба. Фолу немає. За порушеннями правил у нас у першому таймі залишається рахунок 2-1. Два фоли у Шахтар Став. І всього лише один у Сокола. І ще один удар по воротах. Над поперечною летить м'яч після пострілу від Владислава Горянського. Костянтин Лещенко піде на Руслана Катаранчука. Пас по флангу. І Сакун досить легко забирає м'яч до рук. Гордійчук, капітан Сокола, шукає варіанти для продовження атаки. І зрештою лишень аут вдається зробити Гордійчуку. Гордійчук на Антона Клепко, на автора поки що єдиного голу у нашому матчі. Гордійчук. З першої спроби не вдається Доценку віддати точний пас. Ну а потім і удар виявився заблокованим з боку Доценка. Клепка. Можна грати, показує арбітр. Передача у центр. Удари. 2-0 стає рахунок. Нечай подвоює перевагу своєї команди, а Клепка до голу додає ще асист. Отож, продовжується наша гра. Уже вдруге за тайм команди беруть відеоповтор. А вдруге було переглянуто ВАР. І, власне, у цьому епізоді уже, на відміну від моменту із призначенням пенальті,
не на користь. Шахтар став, було прийнято рішення. В даному випадку вже фолу не було зафіксовано і, зрештою, цілком легітимний гол було забито представниками Сокола. 2-0. Вдається подвоїти свою перевагу на 13-й хвилині. Олександр Нечай забиває другий гол для Сокола. І тепер значно складніше буде гірникам повернутися у гру. Костянтин Лещенко віддавав у штрафний майданчик у напрямку Руслана Катаранчука. Але дещо не порозумілися тут. Два футболісти Шахтар став. Пас дещо не в ту зону, куди пішло відкривання. Гордійчук. А от на користь Сокола. Доценко. Нечай віддає передачу по флангу. І Катаранчук зумів вибити м'яч за бокову лінію. Нечай. Спроба удару з дальньої дистанції. Відбивається Шахтар Став, але високо накриває свого суперника Сокіл. Нечай. І, зрештою, ще один стандарт будуть виконувати гравці у червоних футболках. Клепка. Нечай. Удар у дальній кут і 3-0 стає рахунок у нашому матчі за 5 хвилин до кінця тайму. Оформлює дубль Олександр Нечай. І тепер уже значно комфортніше виглядає перевага у цьому матчі для команди у червоно-чорних кольорах. Знову спрацювала ось ця зв'язка за участю Клепки та Нечая. І, зрештою, саме Олександр Нечай оформлює дубль. Звісно, зараз у перерві Шахтар Став буде згадувати моменти з пенальті і кусати лікті, чому там не вдалося рахунок зрівняти. Звісно, тепер уже відставання у 3 голи буде значно важче повернутися у гру, а тоді ж за рахунку 1-0. Реалізуй пенальті. Пробий краще із 6-метрової позначки, і уже рахунок був би рівним. І я впевнений, що гра пішла у зовсім іншому руслі. Започатковує свою позиційну атаку Шахтар Став. Тихомиров віддає передачу на правий фланг. Не проходить пас. Зрештою, у виконанні Костянтина Лещенка. Знову Костянтин Лещенко. Залишає по флангу. Тихомиров пробиває добивання. І ось він гол. Практично з нічого вдається Шахтар Став відіграти один гол. Абдало зіграв на добиванні 14-й номер. Це Дмитро Лещенко. І зрештою, а рахунок стає 1-3. Зараз я туди дійду, поправлю. І час ще залишається, в принципі, для того, щоб Шахтар Став зумів відіграти ще один гол, скоротити своє відставання до мінімуму. У такому випадку у другому таймі на нас із вами чекає дійсно запекла боротьба. Ну а поки що стандарт у виконанні гірників. Невдала передача від Лещенка. Від Дмитра Лещенка, а тут страхує своїх партнерів по команді Денис Лещенко, який вчасно виходить за межі штрафного майданчика, вибиває м'яч за межі поля. Віктор Поленчук. Знову Поленчук з м'ячем. Богдан Білько. Костянтин Лещенко. Віддає передачу. Костянтин Лещенко. Обігрався із партнером, із Віктором Поленчуком.
Білько. 2 хвилини ще залишається у першому таймі. 1-3. Ось такий рахунок у нашій зустрічі. А власне, після того, як Сокіл зумів відкрити рахунок, команда Андрія Гордійчука почала грати більше. На контратаках більш надійно. У захисті і, в принципі, подібна стилістика гри. Гра на контратаках цілком себе виправдовує. Гірники намагаються контролювати м'яч, але зиску з цього практично не отримують футболісти «Шахтар Став». Так, 1 гол відставання зуміли відіграти, але це, скоріше, випадковість. А отут ще й контратака для «Сокола». Генцар, Генцар! Все ж таки не зумів переграти Дениса Лещенка. Триває боротьба. Порушення правил і, зрештою, 2-й фол у пасиві «Сокола». Отож, стандартне положення на користь «Шахтар Став». Заключна хвилина у першому таймі. Заключна хвилина чистого часу. І саме зараз «Шахтар Став» буде готувати цей штрафний удар. Костянтин Лещенко біля м'яча. 2 гравці у стінці перед воротами «Сакуна». Удар по воротах і парирує цей удар у стійку. «Сакун», чи буде ще одна спроба? З м'ячем залишатиметься «Шахтар Став». Введення з-за бокової лінії. Одна з останніх атак для помаранчево-чорних. Доценко блискуче працює у відборі. І зараз ще 30 секунд залишається у команд у першій половині цього поєдинку. Віка! Заморозку! Невеличка пауза у нашій грі, пов'язана з ушкодженням, якого зазнав Микола Генцар, гравець «Сокола». Отож, ще 20 секунд залишається зіграти командам у першому таймі. Спроба провести атаку від «Шахтар Став» не увінчалася успіхом. Неправильно було введено м'яч за бокової лінії, тож право на останню атаку у першому таймі все-таки переходить до гірників. Відключення по правому флангу, простріл і, зрештою, ще 4 секунди залишається у першому таймі. Аут на користь «Шахтар Став». Удар по воротах і на цьому, власне, все. 3-1, такий підсумок першого тайму. 3-1 на користь «Сокола». Ми відпочиваємо і повертаємося на другу половину зустрічі. Просто не забить.
типа, показує, оп, поняв, а я... Оце, блядь, дерьмо, блядь. Да. Ну так, ну, хорошо. Це мене дуже. Ну, всі, да? Ну, майже. От ті, хто не були задіяні від війни, то так. А інші, можливо, що тут роблять, мені хтось до саме звільнять. Звільнять, це питання часу. Так, так. Отож, повертаємося до гри за участю колективів «Шахтар Став» та «Сокіл». Це поєдинок у дивізіоні «Сілвер». І поки що після першої половини зустрічі рахунок 3-1. А на користь «Сокола» головний герой першого тайму. Давайте після цього моменту не пробиває Гордійчук, але з м'ячем залишається колектив «Сокіл». Клепка. Удар по воротах на місці голкіпера Денис Лещенко. Так от, головний герой першого тайму – це, звісно ж, Антон Клепка, який оформив дубль та ще й віддав результативну передачу на Олександра Нечия. Ще за рахунку 1-0 на користь «Сокола». Був шанс у «Шахтар Став», щоб відігратися. Пенальті було призначено, але, на жаль, для усіх гравців та уболівальників гірників все ж таки пенальті не було реалізованим. І, зрештою, уже за рахунку 0-3 вдалося забити помаранчево-чорним і зробив це Дмитро Лещенко. Зіграв на добиванні Дмитро Лещенко і, звісно, цей гол дарує певну надію для представників «Шахтар Став». У будь-якому разі потрібно все ж таки додавати. У першому таймі помаранчево-чорні більше за суперника володіли м'ячем, грали першим номером. Самі футболісти «Сокола» були не проти подібного характеру розвитку подій, оскільки, забивши перший гол, команда почала грати не те, що ми на утримання рахунку, почала грати на контратаках, більшу увагу при цьому зосереджуючи у захисті. І зрештою це принесло свій результат, оскільки саме на контратаках було забито і другий, і третій гол для «Сокола». Ну а в захисті практично нічого так і не дали створити гірникам, навіть попри усю перевагу у володінні м'ячем. «Сокіл» контролює м'яч. Неточний пас, зрештою, від Олександра Нечая. А Богдан Білько. І неточний пас від 18-го номера. Нечай віддає передачу на Доценка. Аут розіграно на чужій половині поля. І ще один аут для команди у червоних футболках. Доценко пробиває. Удар заблоковано. І зрештою м'яч опиняється у голкіпера «Шахтар Став», у Дениса Лещенка. Передача п'ятої. Досить цікаве рішення від футболіста «Шахтар Став». Нехай це рішення і не увінчалося успіхом, але виглядало досить ефектно. Триває боротьба. І аут на користь «Сокола».
Удар по воротах і, зрештою, вдається повернути перевагу у три м'ячі футболістам Сокола. Забиває Ігор Безпалюк. 4-1 стає рахунок. Отож, 4-1, і все ж таки знову досить серйозну заявку на підсумкову перемогу оформлюють футболісти Сокола. Звісно, грати ще дуже багато, більше 15 хвилин. Але по такій грі, коли моменти дуже важко даються представникам Шахтар Став, розраховувати на камбек з мінус 3 по ходу другого тайму – це завдання, я би сказав, не те, щоб фантастичне, але дуже складне. Не будемо завчасно все-таки хоронити номінальних господарів. У них ще є час, щоб перевернути хід цього матчу. Але в будь-якому разі, в даному випадку, завчасно говорити про якісь перспективи камбеку, оскільки таких перспектив насправді дуже мало. Тихомиров тим часом з м'ячем у центральній зоні. Шахтар Став, як я вже говорив, провів один поєдинок зі старту основної кампанії у дивізіоні Сілвер. Здобув перемогу, тобто начебто 100% результат був у гірників до старту цього матчу. У Сокола натомість два матчі зіграно і один із них команда все-таки програла. Так, я теж згадував про той матч минулого тижня, коли ледь не фантастичний камбек, буквально за якісь лічені хвилини, вдалося оформити команді Андрія Гордійчука, і якоїсь дещиці забракло одного голу. Ну а тут і, власне, ще один гол забиває Сокіл. Отож, 5-1 стає рахунок, і цього разу Владислав Горянський відправляє м'яч у сітку на 26-й хвилині. А вдається збільшити свою перевагу у рахунку. Та пішов нахер, блядь. Отож, 5-1, і тепер, звісно, взагалі якось незручно говорити про якісь перспективи камбеку для Шахтар Став. Радислав Сиворакша спробував втекти у контратаку, але не випустив м'яч за бокову лінію. Так от, продовжуючи попередню думку безпосередньо про перспективи Сокола у боротьбі у дивізіоні Сілвер, звісно, ще одна поразка після тижневої поразки. Досить боляче вдарила б по амбіціям, але таке враження, що відповідні висновки команда Андрія Гордійчука зробила. 5-1, такий рахунок станом на 32-гу хвилину цього протистояння. Даруйте, 28-му, так, ще більше 12 хвилин нас відділяють від завершення цього двобою. Ну а Шахтар Став продовжує атакувати пас у напрямку Руслана Катаранчука, але пас не вдалий від Богдана Білька. Контратака для Сокола. Сиворакша встигає повернутися назад. Максим Караченцев заблокував він чи то удар, чи то простріл від суперника. І ще одна прострільна передача від Білька. М'яч виходить за межі поля. Сиворакша веде передачу на Доценка. Той першим же дотиком пробиває. М'яч летить повз ворота, який захищає Денис Лещенко. А зараз іще один удар, цього разу вже з боку Шахтар Став. Дмитро Лещенко пробиває з-за меж штрафного майданчика на місці. Микита Сакун. Критично важливо зараз Шахтар Став спробувати скоротити відставання у рахунку, і тоді дійсно ми з вами зможемо говорити про повернення інтриги. Що так довго йшов до м'яча? Ірать. Костянтин Лещенко підключає партнера. Знову Костянтин Лещенко з м'ячем. Більков один дотик віддавав уже безпосередньо до штрафного майданчика. Доценко вибиває далеко за межі поля. Ще одна позиційна атака для Шахтар Став.
Білько, Костянтин Лещенко, Поленчук повернув на Білька, знову Білько з м'ячем. І ось лише зараз м'яч виходить за межі поля. Декілька разів м'яч фактично зупинявся на боковій лінії, а тому, звісно, що допоки м'яч усіє своєю проекцією, не перетне лінію, доти арбітр не зафіксує. Аут на користь тієї чи іншої команди. Білько. Передача у центр, а там нікого немає з гравців у помаранчево-чорних футболках. Атака продовжується другим темпом, але, звісно, це вже не той градус небезпеки, який був після попередньої комбінації. Костянтин Лещенко. Тут не порозумілися партнери. Ну і, зрештою, правила порушує Віктор Поленчук. І це, до речі, перший фол. Так, це перший фол. А для Шахтар Стаффи загалом перший фол у другій половині зустрічі. Уже половину тайму команди відіграли. І лише зараз помаранчево-чорні вперше правила порушують. До перерви, в принципі, була рівновага за таким статистичним компонентом, як фоли. По два фоли було у Шахтар Стаффи та Сокола у першій половині зустрічі. Ну а тим часом уже і п'ятого польового підключає Шахтар Стаффи. На чужу половину поля переходить Денис Лещенко. Не проходить простріл у виконанні Дмитра Лещенка. І навіть кутового тут арбітри не призначають, хоча футболісти Шахтар Стаффи були впевнені у своїй правоті, у тому, що вони повинні залишатися з м'ячем, але не так сталося, як гадалося. Зараз атака за участю Сокола. Не вдається вийти на ударну позицію Геннадію Гудзенку. Аут буде виконувати Гудзенко. Доценко. І тут Ісакун підключається на чужу половину поля, але все-таки зовсім невдало пробиває голкіпер Сокола. А більше 8 хвилин ще залишається у нашому матчі. 5-1. Поки що таким залишається рахунок. Ще один фол. Тепер уже перше порушення правил з боку Сокола у другому таймі. Один-один за порушеннями правил у другому таймі. Розігрують стандарт футболісти Шахтар Стаффи. Віддає пас голкіпер Денис Лещенко. Передача не доходить до адресата, але гірники залишаються з м'ячем. І ще одна спроба удару, цього разу від Костянтина Лещенка. Удар заблоковано і буде ще й кутовий для Шахтар Стаффи. Костянтин Лещенко, Дмитро Лещенко пробиває по воротах. М'яч летить над поперечною володінь Микити Сакуна. Олександр Нечай. А тут зіткнулися Нечай і Гордійчук, але Нечай врешті-решт забиває. І це вже черговий гол для Нечая, другий у сьогоднішньому матчі на 33-й хвилині. А рахунок стає уже 6-1. 6-1 на користь Сокола і, звісно, за такого нетривалого відтинку до завершення матчу це, напевно, вже відсотків на 99 означає перемогу Сокола і те, що команда все-таки реабілітовується за поразку в попередньому турі. Тут порушення правил, другий фол від Сокола. У другій половині зустрічі ще 6,5 хвилин залишається грати. Тобто, в принципі, поки що ситуація з фолами не настільки критична для команди Андрія Гордійчука. Але, тим не менш, дуже небезпечний штрафний удар буде виконувати Шахтар Стаффи. Можна і розіграти цей штрафний, можна і завдати прямого удару по воротах. Костянтин Лещенко. Лещенко віддає на партнера. А у підсумку навіть до удару справа не доходить.
Денис Лещенко віддає на Костянтина Лещенка. Пас не проходить від десятки, ворота порожні і без Палюк. Відправляє м'яч уже у порожні ворота. 7-1. Стає рахунок. Сім один стає рахунок. Ігор Безпалюк, зрештою, також оформлює дубль у цій зустрічі, як і Антон Клепка, як і Олександр Нечай. І грати залишається трішки більше 5 хвилин. Тут іще одна спроба влучити у незахищену рамку володінь. Цього разу від Клепки. Відбулася заміна 5-го польового у Шахтар Став. Тепер уже не безпосередній голкіпер, не Денис Лещенко виконує функції 5-го польового, а Руслан Катаранчук. Ось він забирає м'яч до рук, вкидає на партнера. Переходить Шахтар Став у власну атаку, а тут досить жорстке зіткнення, але був фол. Так і був фол. Фіксує арбітр порушення правил, і це третій фол у пасиві Сокола. Менш ніж за 5 хвилин до завершення цієї зустрічі. Руслан Катаранчук. Саме він виконуватиме цей стандарт. Пробиває Катаранчук. Влучає він у єдиного футболіста, який стояв у стінці. Це Ігор Безпалюк. Білько. Спроба зіграти на стовпа. І продовжується комбінація за участю гірників. Білько. Спробував пробити. Замість того, щоб використати п'ятого польового, використати чисельну більшість у цій атаці, розіграти якусь комбінацію довірно, вирішує пробити за меж штрафного майданчика Білько. Ну і, звісно, такий варіант не досягає успіху. Тихомиров. Чергову позиційну атаку для Шахтар Став розбиває. Катаранчук. У тому випадку, якщо вдасться перемогти, тут Катаранчук пробиває Саку на місці. Якщо вдасться перемогти команді Сокіл, то звісно, що команда набере 6 очок і наздожне лідерів дивізіону «Сілвер», якими наразі є Топіар та АФК Хунта. Ще один удар. І перед собою відбиває м'яч Микита Сакун. І зрештою, якщо Хунта, як і Сокіл, матиме 6 балів після 3 зіграних матчів, то Топіар зберігатиме 100% результат. Тут удар по порожніх воротах. І влучає, зрештою, лише у стійку Доценко. Шанс зробити рахунок уже 8-1. Доценко поки що ще не забивав у цьому матчі. Ну а Шахтар Став, звісно, не потрібно якось посипати голову попелом, навіть у тому випадку, якщо команда програє, і програє з розгромним рахунком. Тут Сиворакша втікає на оперативний простір, але встигає повернутися назад. Богдан Білько дограв він до кінця. Навіть за рахунку 1-7. І вибив м'яч з під ніг у Радислава Сиворакші. Так, особливо голову посипати попелом не слід. Це лише буде перша втрата очок, якщо вона буде зафіксована для помаранчево-чорних. У нас тим часом пауза у грі. Менш ніж за 2 хвилини до завершення цього протистояння. Ну і попереду, завершуючи вже попередню думку, попереду ще чимала турнірна дистанція, і одна поразка далеко не повинна що-небудь вирішити, особливо критично для команди Шахтар Став. Ну а ми з вами зараз трішечки переведемо подих і повернемося вже на заключні миттєвості цього поєдинку.
Повертаються команди на поле. 1:48 ще залишається зіграти у цьому матчі. 7-1. Сокіл попереду. Досить впевнено і, напевно, вже нічого не повинно завадити їм здобути у підсумку перемогу. Другу перемогу в рамках основного етапу змагань. Тут удар по воротах, рикошет і ще один корнер будуть виконувати гірники. Пробував Денис Лещенко. Удар як такий не зовсім вийшов, але кутовий хоча б вдалося зберегти. Знову Денис Лещенко. Лещенко віддає на партнера. Дмитро Лещенко повертає на Дениса Лещенка. Богдан Білько. Удар у дальній кут. І все ж таки повз ворота летить м'яч після спроби від 18-го номера. Заключна хвилина триває у нашому матчі. 7-1 такий рахунок. Сиворакша від Інна Гуценка. І вдається вибити м'яч за межі поля. Розігрують стандарт. Невдало футболісти Сокола. Зараз спроба контратаки від гірників. Пас на Дениса Лещенка. Білько. Є ще час на проведення атаки. А Доценко! Доценко тим часом обікрав Білька, і Доценко також забиває гол у цій зустрічі за 16 секунд до завершення цього протистояння. Рахунок стає 8-1 на користь Сокола. Ну і зараз, можливо, ще остання атака буде для Шахтар Став. Як я вже говорив, одна поразка не повинна особливо критично вплинути на перспективи команди загалом у сезоні, тому, звісно, не потрібно все ж таки особливо посипати голову попелом. І на цьому все. Удару не завдає Сиворакша. І в підсумку 8-1 Сокіл дуже переконливо перемагає Шахтар Став. З чим ми і вітаємо команду Андрія Гордійчука. Для вас цим поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.